Віденська кава, цукерки Моцарт – і це ще не все, що можна скуштувати. В одній із кав'ярень Дніпра, щоб створити десерт, розробили навіть спеціальну рецептуру. Кажуть, орієнтувалися на віденські стандарти. Приготовили вот такой прекрасный традиционный австрийский торт. Вот. Здесь потрясающие бисквиты, шоколадно-кофейные и два вида крема – сливочный и кофейный. Его особенность и секрет его пропитки специальной. В общем, мы позаботились, чтобы он передал всю атмосферу Австрии для всех гостей, которые будут проводить. А ось у іншому закладі приготували цілий гастрономічний сет з австрійським вином. У такий спосіб ресторани не тільки збиратимуть кошти для філармонії, але й спонукатимуть клієнтів її відвідати. Це класна з'явилася ідея, як я вважаю, об'єднатися всім рестораторам вокруг філармонії, щоб допомогти. І всі ті ресторатори, кому я пропонував зробити таку спільну акцію, вони з радістю погодились. І мені це дуже радісно, тому що з учетом того, що розрозненості общества в цілому, там, в нашому місті в частності, філармонія як точка приложення змогла об'єднати бізнес-ком'юніті, малий бізнес, середній бізнес вокруг себе, і це дуже круто. Філармонія не пристосована до проведення симфонічних оркестрів. Диригентка Наталія Пономарчук стверджує, більше 50% звуку не доходить до слухача. Смысл той конструкции, которую мы хотели бы иметь. Жесткая деревянная конструкция, полностью задник, кабинет сцены так называемый, и вот боковые панели, чтобы звук, который они рождают, отталкивался от этой твердой панели, смешиваясь, возвращался в зал к публике. И публика слышала, собственно, облагороженный, суммарный, красивый звук оркестровый. Протягом листопада кожен може долучитися до акції та скуштувати традиційні страви австрійської кухні. Виручка піде на закупівлю конструкції, яка відповідатиме законам акустики. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».